Ура! Ура! Електронна черга, комфортні умови та якісна консультація. Дніпропетровськгаз відкрив відразу два нових центри обслуговування клієнтів. Офіси європейських стандартів з'явилися в Жовтих Водах та П'ятихатках. Ще до урочистого відкриття звірити показання лічильника прийшла Людмила. Обслуговування дуже добре. Дівчатки на вищому рівні. Завжди культурно, завжди вежливо. Розкажуть, покажуть. По 10 разів об'яснять. Щодня до центрів обслуговування приходять сотні клієнтів. Тепер їм не потрібно бігати по кабінетам та довго чекати у черзі. Можна відпочити на дивані, випити води та скористатися вбиральнею. Наша задача з нашими дівчатами-красунями, працівниками одна єдина – це кваліфіковане, грамотне обслуговування наших абонентів. Тільки підвищувати свою майстерність, як у нас кажуть, безаварійне обслуговування цих же абонентів. Однак клієнтам Дніпропетровськгазу не обов'язково їхати до центру обслуговування. Скористатися послугами можна онлайн. Отримати якісну консультацію можна, не виходячи з дому, зателефонувавши до контакт-центру або скориставшись онлайн-послугами, такими як Viber та Telegram-бот, особистий кабінет на сайті 104.ua, SMS-сервіс. Зараз у містах і селах України понад сотні центрів обслуговування Дніпропетровськгазу. Це вже 10-й та 11-й. Наступного року планують відкрити ще мінімум 4.